Це друга виставка Агнеси, і вона поповнила її новими роботами. Сумний скрипаль, казковий дракон, Девід Джонс з фільму «Пірати Карибського моря». Усі картини яскраві, вирізняються цікавим поєднанням кольорів, каже художник Андрій Томчишин. Звичайні, на перший погляд, теми, але вони якось чіпають якийсь такий дивний такий світ такої щирості і такої віри в світле. От мені от це подобається, що дитина, ще не маючи якоїсь академічної чи такої вже вищої, скажімо так, освіти, ну, на такому підсвідомо, десь такому рівні мистецькому робить такі майже професійні такі твори. Експозиція «Мій світ» – це передусім світ самої авторки, каже Агнеса Божановська. І розповідає, їй до душі історії з книжок або фільмів. Саме там художниця черпає сюжети для своїх картин і надає їм власного бачення. Я просто підбираю кольори, які от мені хочеться. Ну, не те, щоб там обличчя було червоне чи зелене. Просто додаю свою ізюминку в підбиранні кольорів. І мені дуже подобаються картини Айвазовського, море, ця стихія, ця море, воно таке, здається, бурхливе, а в той час може бути спокійним. І воно таке непередбачуване, як мій внутрішній світ. У школі мистецтв Агнеса займається 3 роки. Її викладачка Алла Цвігун каже, дівчина має неабиякий творчий потенціал. За цей час вона отримала не тільки знання, академічні знання, там натюрморту, перспективи художньої грамоти, а насамперед вона потішила мене тим, що вона зберегла отой внутрішній світ і його змогла відкрити. На виставку Агнеси завітали її близькі і друзі і поділилися власними враженнями від побаченого. Мені дуже подобаються всі картини, але найбільше мені сподобалося море, адже там стільки багато відтінків, ніби здається один колір, але дуже гарно. Фантастичні такі картини, різноманітні, ну ніби як з цікавим сюжетом. Мені найбільше понравилася техніка, ну, якою вона це все робила. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.